Щасливо вітати найулюбленіших глядачів ТРК «Надвірна» у розважальній програмі «Музичний дарунок». Сьогодні, як і завжди, ми традиційно вітаємо наших краян із днем народження. І хочемо нині повіншувати на міцне здоров'я, щастя і добробут жителю села Максимець Григорію Івановичу Лопатчуку. 18 січня іменинник святкує свій 50-літній ювілей. Що ж може бути краще, ніж день народження 50 років? Це такий солідний, радісний і гордий ювілей. Особливо втішно, що розділяє цю радість з іменинником його родина, яка і посилає сьогодні свої вітання. А саме дружина Наталія, дочка Леся з сім'єю, дочки Уляна, Аня, сини Василь і Роман. Найголовніше – це, звичайно, здоров'я, і ваші рідні Григорію бажають його вам вдосталь, аби здійснити усе задумане. Хай мрії не полишають вас, а щастя від їх реалізації буде великим і п'янким. Хай щодень приходять тільки хороші звістки, хай радістю повниться кожна мить. Мирного неба над головою і відкритих дверей та зеленого світла. Будьте впевненим у собі, бо з вами поруч завжди ваші рідні, які вірять у вас і надихаються вами. Вірних друзів, щирої любові, і хай у вашій великій і дружній родині завжди палає ватра взаєморозуміння, поваги, добра і достатку. Много літ вам, пане Григорію, Божого благословення, наснаги, оптимізму і натхнення проживати кожен день якнайкраще. Наш люблячий батьку, найкращий у світі, з тобою нам затишно завжди і світло. Ти гарний господар і тато чудовий, даруєш турботу і море любові. Спасибі за ласку, за руки умілі, що вмієш підтримати словом і ділом. З тобою у домі надійно і щиро, живеш нам на радість у щасті і мирі. Хай Бог милосердний з високого неба дарує усе тобі, тату, що треба, а матінка Божа, цариця свята, дарує щасливі і довгі літа. Палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок. А щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум сто літ. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні коло серця жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немови ж небі цвіт, життя малює збудні чудеса, Господь дарує много-много літ.
столиці.